що факультет започатковує весняні декартівські лекції з історії філософії. І вони, дай Бог, стануть щорічними, і на додаток до осінніх аристотелівських створять ту неймовірну творчу атмосферу на філософському факультеті і в місті, який оточує цей факультет, що ця атмосфера дасть ознаки, стимулює страшну історико-філософську рефлексію і розвинуть нас неймовірно. Сподіваюся, що сьогоднішні наш цикл лекцій присвячений власне Декартові, точніше тим стереотипам, з якими пов'язане його ім'я і його вчення в нашій історико-філософській спільноті і взагалі в філософській свідомості України. Маю зазначити, що попри надзвичайно активне використання декартових текстів у філософському дискурсі до сьогодні, а треба відзначити, що починаючи десь з 70-х років кількість публікацій, присвячених Декарту, постійно зростає, причому переважно це вже не французькі, а англомовні публікації. Ми бачимо неймовірний розвиток декартознавчих досліджень. От в Україні ці дослідження, на жаль, рідко відображаються в їхніх істотних результатах. Тобто ми, будучи сучасниками багатьох провідних сучасних декартознавців, ми, на жаль, часто не маємо даних про те, що вони пишуть, що сьогодні вдалося відкрити, констатувати. І ті недоречності, наприклад, з декартовою біографією, про які ми вже говорили в першій частині в преамбулі нашої лекції, яка відбулася в іншій аудиторії, це підтверджує. Тим не менше, розрив між нашою філософською спільнотою і світовою в питанні Декарта, він надто великий, щоб не присвятити оцей перший цикл лекцій саме розвіюванню стереотипів. Так от, біографія Декарта нам ще менш відома, ніж вона відома нашим колегам за кордоном. Є кілька білих плям, про які ніхто не може сказати з упевненістю. Ну, наприклад, знаменита подорож Декарта в Італію, яка лишається достатньо гіпотетичною, тому що точно невідомо, в яких роках Декарт туди їздив, скільки ця подорож часу, скільки його перебування в Італії потребувало часу. Все це засновано на даних Байє, а дані Байє достатньо сумнівні, як ми сьогодні констатували вже, якщо не перекриваються якимись іншими джерелами. Байє може багато про що написати, про те, що Декарт, залишивши армію, наприклад, голландського штатгальтера, він їхав у Франкфурт на коронацію імператора через Данію, Польщу, Німеччину і якось він там у Франкфурт добирався таким чином. Того часу, який на це йому відводився, явно не вистачило при тодішніх засобах пересування. Тобто він не міг здійснити такий неймовірний маршрут. І, скоріше за все, просто по Рейну там спустився туди в район Франкфурта і все. І от таких недоречностей, які ми бачимо у біографії, їх дуже багато. І, скоріше за все, багато з них, мабуть, і не вдасться з'ясувати. Але деякі речі з'ясовані, і нам важливо знати, наприклад, що над правилами декерування розумом Декарт почав працювати десь у середині 20-х років, тобто, скоріше за все, чи то в Парижі, чи то ще в тій самій італійській подорожі, чи то взагалі ще на початку 20-х років.
А закінчив якраз десь приблизно в 1628-му. Якщо ви подивитеся поширені у нас радянські підручники, то там написано, що він їх почав писати в Голландії в 29-му. Це зовсім неправильно. Якщо ви, наприклад, візьмете поширене у нас видання Фейнівське, двотомник 89-94 років, який до сьогодні є основним джерелом знання текстів Декарта у нас, то, в принципі, ви побачите, що, ну, крім того, що там не уніфіковані переклади, що там один і той самий термін Декарта в різних текстах по-різному перекладається, доходить до смішного, що термін «свідомість» дуже рідкісний в Декарта. Він його перший з філософів нового часу, власне, запровадив як гносеологічний термін. Саме Декарт є автором свідомості, консьєнція як свідомості, а не як совість. Але якщо ви подивитеся переклад 94-го року медитації, то ви побачите, що в тому тексті, де цей термін вживається всього до разів 13, не більше, і то переважно більшість, 12 разів він вживається в відповідях на заперечення, часто, тобто це термін, який треба цінувати, він рідкісний, він штучний товар Декарта, його треба ретельно в перекладі відображати, до нього ставляться як до синоніма простого, тобто там де не йдеться про свідомість, може бути по-російськи сознання, а якщо, власне, консьєнція є в Декарта, може бути щось інше. Тобто, отаких, якщо почитаєте там критичну, ну, вступну статтю 89-го року, на той момент, в 89-му році, вже вийшла трилогія Марйон. 86-й, 81-й, 75-й. Тобто три знамениті книги про Декарта, які перевернули декартознавчий світ, які створили неймовірно продуктивний, неймовірно оригінальний підхід до його тлумачення. Ви знайдете там якесь таке сухе згадування, яке явно не свідчить про ознайомлення з цими книжками. Не те, що там використання матеріалів, а просто відсутність належної оцінки. А тим не менше, ми живемо вже в 2016 році. І от в зв'язку з цим є сенс от таких історико-філософських, історико-філософському спілкуванні для того, щоб поширювати інформацію перед усім. Навіть не те, щоб робити якісь відкриття, а просто поширювати інформацію про теперішній рівень досліджень, про що тепер носять в Парижі, треба цю інформацію поширювати також і стосовно Декарта. Значить, моя сьогоднішня, цей наш цикл лекцій. Сьогодні ми поговоримо трошки про актуальну проблему декартового дуалізму, співвідношення ума і тіла. А завтра, якщо Бог дасть, доживемо, то ми поговоримо про його мораль. Я обрав ці дві теми не випадково, тому що вони є значною мірою основним джерелом непорозумінь стосовно декартовської філософії. Головним чином це стосується саме теми дуалізму, тому що основна маса сучасних публікацій – це англомовні публікації царини Philosophy of Mind. І є, безумовно, кілька провідних підходів стосовно того, як тлумачити декартову теорію співвідношення ума і тіла в людині. Значить, при всіх особливостях аналітичного підходу треба зауважити, що він не може вважатися, скажімо, найбільш авторитетним, коли йдеться про саме історико-філософське дослідження. Тут треба нам зрозуміти, що якесь окреслення, якась демаркація між філософією, історією і філософією, безумовно, необхідна. І, на мій погляд, ця різниця, передовсім, можна по-різному її тлумачити, але, на мій погляд, вона пролягає в тому, що ми можемо собі дозволити в своїх судженнях. Так от, історик філософії може собі дозволити значно менше, ніж
філософ, який належить до просто тієї чи іншої галузі філософських досліджень. Оскільки для такого філософа текст – це більше привід перевірити свої власні концепції, відпрацювати на цьому текстологічному матеріалі, можливо, вирваному з контексту. Тобто тут пріоритет оцих власних ідей. А для історика філософії все-таки важливіший контекст, важливіше, що говорив автор, важливіше все-таки якась реконструкція, так чи інакше. Раціональна вона, чи вже там історична, то інша справа. Так от, що стосується проблеми Декарта і співвідношення ума і тіла, тут існує чимало усталених стереотипів, головним з яких є стереотип декартового дуалізму. Всякий, хто вивчав нашого шановного філософа, знає про це зі шкільної лави, що Декарт був дуалістом. Він проголосив реальну розбіжність між умом і тілом, а реальна розбіжність, тобто розбіжність субстанції, вона є неподоланна. Згадайте Лейбніца навіть, ще значно пізнішого мислителя, який говорив, що монади не мають віку, вони теж є субстанційними такими одиницями, не можуть не те, що впливати одна на одну, вони навіть там спілкування між ними ніяке неможливе, вони є абсолютно монадичними, абсолютно, так би мовити, самоцентровані. І от якщо Декарт нам говорить про протяжну і мисленнєву субстанцію, отже, він говорить про реальну розбіжність, він говорить про розбіжність між речами, субстанціями, а як же ж тоді можлива кореляція. І от знаменита психофізіологічна проблема, нібито сформульована Декартом, яку потім намагалися розв'язати оказіоналісти, і так пішло-поїхало, аж до сьогодні. Так от, справа в тому, що так уже не можна навіть викладати. Тобто, якщо ми не беремо достатньо там, часто ужиткові оці дослідження з царини філософі of mind, от візьмемо, наприклад, Чалмерса, так, який говорить про те, що Декарта, безумовно, там дуалізм присутній, він натуралістично тлумачить, його аргумент зомбі дуже нагадує Декартову тезу про те, що машина нашого тіла, навіть як з умом не була пов'язана, вона все одно давала такі самі реакції, як нібито при наявності мислення, тобто дуже велика подібність між цими уявними експериментами спостерігається. Тим не менше, розуміючи всю практичну значущість от, philosophy of mind, там, когнітивних наук, цю перспективність як для сучасної цивілізації, ми, як історики філософії, повинні не забувати про те, що хтось має бути хранителем текстів. Хтось має знати, що говорив Декарт, ну, більш-менш наближено знати, що він говорив насправді, як би це було чи не було актуальним для якихось тих чи інших чергових передніх країв сучасних дослідження. Так от, в чому змінилося тлумачення, що Декарт не дуаліст, запитаєте ви, це неправильно? Ну, от перше, що я хочу сказати, от джерело, яке тут у мене зображено, де у нас Люба, тут, от одна з авторів цього дослідження тут сидить, власне кажучи, перший в Україні був такий бібліографічно-критичний огляд сучасної, дуже сучасної літератури, присвяченої саме проблемі декартового дуалізму. У нас ніколи не здійснювалося спроб оглянути широке коло історико-філософських джерел з цього приводу. Ми зазвичай спиралися на тексти Декарта, на їхні інтерпретації, ну, ми, коли я кажу наша філософська спільнота, що в неї в арсеналі. Так? А в арсеналі в неї в основному дослідження десь там пізньорадянські, як останнє, так би мовити, слово в цій галузі, і тексти переважно філософського наслідження. Чим це погано? Для свого часу це було добре.
порівняно з ходінням пішки верблюд був в пустелі, наприклад, неймовірно прогресивним засобом пересування. Але сьогодні існують літаки. От приблизно на цьому ми зараз з вами зосередимося. Щоб не сварити зайве радянських дослідників, які значною мірою перебували в інформаційному вакуумі навіть за наявності імміона, я хочу сказати, що, власне кажучи, відкриття Декарта сьогоднішнього – це взагалі продукт післявоєнної вже філософської культури. Я маю на увазі після Другої світової. Я розпрошував цей французький напис, от було трошки ще і підпис там. З Жисом, так. Ось. Тобто, він французькою мовою, але ми з вами розберемося з ним. Це важливо, тому що це Жисон. Що ми знаємо про Жисона як про дослідника Декарта? Крім того, що він там не атоміст, це один з найцікавіших і епохальних, власне кажучи, інтерпретаторів Декарта. Жильсон свою його докторською дисертацією було дві його книги, оприлюднені 1913 року. Одна присвячена реконструкції схоластичного коріння декартової концепції, зокрема там його теорії свободи і так далі. А друга – це знаменитий картезіансько-схоластичний показчик, індекс, який до сьогодні вважається достатньо авторитетною класичною працею. Так, основна теза Жильсона раннього, ми знаємо, що є два періоди в Жильсоновому тлумаченні Декарта, той, що ранній, він істотно критикується сьогодні, а пізній Жильсон, він значно ближчий до адекватності. Так от, що ми можемо, ну от, в Нацького ми можемо прочитати там, що деїзм Декарта розростається в дуалізм. Ну, звісно, якщо у людини знайдений такий симптом, як деїзм, то щастя її не буде в радянських інтерпретаціях, і так чи інакше в неї знайдуть ще кілька невиліковних хвороб. От, і, звісно, принаймні, дуалізм Декарта не ставиться під сумнів. Це вже щось таке стереотипне, це щось очевидне. Так? Це не підлягає жодній дискусії. Тим не менше, ми читаємо Декартові медитації. Декартові медитації читають всі. І навіть той самий Нацький, підручник, у якого основним текстом Декарта чомусь обрано дискусію про метод, тим не менше він теж інколи посилається на медитацію. Дискусія про метод – це теж мейнстрім 19 століття. Тобто, якщо ви бачите, що Декартове тлумачення Декарта спирається на дискусію про метод, так і знайте, ви стикаєтеся з передовою думкою 19 століття. Можете себе поздоровити з цією новацією. Тому що перший оприлюднений текст Декарта, який він вважав значною мірою йому не вдалося розкрити, реалізувати ті плани, які він ставив, не вдалося знайти тих формулювань, які він хотів знайти. І ця перша проба пера, від якої він не відмовлявся, як від першого начерку, вона здобула дуже істотний розвиток і переосмислення в медитації. І коли ми говоримо про філософію Декарта, то основний текст, безумовно, медитація. А у нас все тлумачить метод, у нього там метод, ми чотири правила методу вивчаємо. Ось, ну, подивіться самого Декарта, де він сам пише, що ось я тут використовую перше правило методу, а тут є друге правило методу, а тут є четверте правило методу. Подивіться його пізніші філософські твори, ви ніде не знайдете ретельного застосування цієї методології. Це така метафора своєрідна, ну, якась концептуалізація, яку він потім переосмислював. А ми вважаємо, що це така формальна структура з чотирьох правил, які він там ходив і з цим
своїм правилометром до кожної проблеми, значить, застосовував, коли закінчити третє правило і почати четверте. Так от, якщо відкинути, наприклад, оці речі і зосередитися на медитаціях, в тексті теж читаному, безумовно, але тут уже йдуть нюанси, тобто якою мовою читаються декартові медитації. Наприклад, французи всю дорогу дуже любили читати їх у французькому авторизованому перекладі. А цей французький авторизований переклад місцями дуже істотно відрізняється від латинського оригіналу. А латинський оригінал писав Декарт, а французький авторизований переклад перекладав не Декарт. Хоч він його переглянув, схвалив, але ми знаємо, сьогодні ми поговоримо про деякі нюанси декартового ставлення до, власне кажучи, термінологічної точності. Якщо спиратися на французький текст, наприклад, то значною мірою від нас вислизнуть дуже важливі нюанси латинського оригіналу, дуже важлива термінологія. Це може здаватися дурницею, це надто таке ретельне і, можливо, зайве копання в термінології, насправді, приклад Джельсона нам це чітко показує. Отже, Бог з ним знає. Подивимося, що нам пише Джельсон. Ми ж знаємо стосовно дуалізму, що Декарт, вся шоста медитація присвячена поняттю субстанційного союзу. Субстанційний союз ума і тіла, речі, що мислить, і речі протяжні. Більше того, кілька разів в цій медитації вжито термін композит. Ми ж знаємо, що таке композит. Правильно, середньовічна філософія прекрасно знає, що таке композит. І коли Жельсон здійснює свою революцію, а це була безумовно революція, хоча не ним одним здійснена, почитавши вступ до Жельсонового індекса, ми побачимо, що він чесно визначає своїх попередників. Німецькі дослідники Декарта вже приблизно з середини 80-х років 19 століття почали писати тексти, які проводять паралелі глибокі між Декартом і Схоластиком. І якщо раніше він вважався таким просвітницьким знаменом боротьби з схоластичними передсудами, нової філософії, експериментально-механістичної і так далі, то коли звернули увагу не на есеї, що йдуть після дискусії про метод, а і на чотири правила, власне кажучи, а звернули увагу на медитації, зненацька відкрила божевілля, а тут же ж розмаїття схоластичної термінології, тут же рай такий, не копане поле. І Жельсон просто був вершиною цього процесу, який тривав приблизно років 25. Він, його індекс – це своєрідна така вершина проведення паралелей, таких текстологічних паралелей між Декартом і схоластичною філософською мовою. Жельсон, правда, в зв'язку з цим піддався, скоріше, певному ідеологічному настроєві, і висновки, які він робив на підставі свого індексу, були надто редукціоністські. Він, наприклад, вважав, що Декарт – це переважно схоластичний філософ. І те, що в нього від схоластики відрізняється, це, звісно, неправильно. Це певне спрощення, погіршення і, так мовити, несерйозність. А все, що в нього більш-менш прийнятне, воно є абсолютно схоластичне. А чому? Він правий. Читає композит. Ми ж всі знаємо, що таке композит. Це абсолютно нормальний схоластичний термін. Він пише. Якщо є субстанційний союз душі і тіла, оте зелененьке, да? Якщо є цей субстанційний союз, то він
може полягати лише оцей зворот «не пеке» французький, він вказує на винятковість, це не заперечувальний зворот, а він вказує на те, що цей союз може полягати лише в союзі двох субстанцій, призначеному для того, щоб створити третю. Тому що так каже схоластика. Це нормально, каже Жильсон. Яку ви новацію хочете побачити в Декарта, якщо він просто говорить нам про композицію? Про дві субстанції, які об'єднуються, щоб створити третю. Значить, йдеться про єдність композиту просто-напросто. І немає тут ніякого специфічного новочасного вчення. Це ще один приклад Декарта схоластики. Ця інтерпретація проіснувала достатньо довго, і вона в наших, повторюю, от підручниківській, от нашій традиції, стереотипного сприйняття Декарта, вона живе до сьогодні. Це спроба розуміти субстанційний союз як композит, простий, схоластичний. Ну, ось. А він, звісно, там не усуває ніякого дуалізму. І Декарт виявляється вкрайне послідовним мислителем, тому що він з одного боку хоче створити механістичну теорію пасі, душі, а з іншого боку говорить про композит. Тобто дисонанс там вам не є, але цілком зрозуміло і симптоматика ясна. Так от, щоб не бути надто, я так розумію, що у нас до 13-ї години це все діло, щоб не бути надто педантичним і не впадати в надто спеціальні теми, давайте зараз розглянемо просто альтернативний погляд на це тлумачення. Я думаю, нам вистачить і часу, щоб закінчити лекцію, і ще поспілкуватися, подискутувати з цього приводу. Чому Жильсон не правий? Чому оцей Жильсон, повторюю, Жильсон, який дуже добре знав Декарта, він був дуже талановитим дослідником, прекрасним інтерпретатором, знавцем декартових текстів, знавцем схоластики. Чому він, оце його тлумачення союзу як композиту схоластичного, і те композиту Декартового, як того, що дорівнює композиту схоластичному, чому сьогоднішньою найбільш авторитетними дослідженнями заперечується? З яких підстав? Тут ми повинні почати трошки здалеку. І першою фігурою для нас має бути Фердинанд Алькіє. Запам'ятайте це прізвище, тому що, зрештою, якщо ми будемо говорити про сучасне тлумачення Декарта історико-філософське найбільш новаторське, то коріння його ми знаходимо у Фердинанда Алькіє, одного з найяскравіших французьких істориків філософії післявоєнних. Алькіє поставив під сумнів розуміння композиту як онтологічного, поняття онтологічного регістру. Він поставив під сумнів субстанційний характер цього субстанційного союзу як третьої субстанції. На якій підставі? З цього почалася ця історія. Тобто Алькіє, який з одного боку боровся активно з надмірною гносеологізацією Декарта, який намагався показати, що в нього є специфічна онтологія, що це онтологічний автор. Для 50-х років це була певна бомба інтерпретаційна. З іншого боку, він хотів показати, що цей субстанційний союз не є онтологічним утворенням. Він якраз до сфери субстанції не належить. Чому? Алькіє спирається на, здавалось би, смішний в очах тодішніх інтерпретаторів доказ. Декарт жодного разу не називає людину субстанцією. Він говорить по-всякому. Композитом він говорить, там ще якимись евфемізмами це все замінює. Але коли він говорить про людину як
складне, оце складене, скажімо так, утворення, він ніколи не називає його субстанцією. І субстанційний союз теж він ніколи не називає субстанцією. Сама ця формула субстанційного союзу – це є певний ефемізм для Декарта. І от сам факт того, що він не вжив терміна, хоча міг, є для Альтьє підставою поставити під сумнів поширення інтерпретації. Про що це свідчить? Про те, що Альтьє розумніший за Жильсона? Про те, що він розумний, а Жильсон дурний? Як на мене, це яскраве свідчення от ходи історії. Тобто настає час, коли люди починають інакше бачити. Це така жива герменевтика історії, тобто історія, історії філософії, зокрема. Тобто настають епохи, коли одні тлумачення, будучи абсолютно, так би мовити, здоровими і щасливими, зненацька помирають, вони просто втрачають популярність, і з'являються інші. Чи то це змінюється дух часу, чи то ще, скоріше за все, так десь і є. Але нові великі інтерпретації в історії філософії завжди є ознакою нових епох. Безумовно, що за епоха знаменується часом творчості Альтьє. Крім того, що там наприкінці 50-х почнеться бейбі-бум назад. Це епоха, яка прямо веде до постструктуралізму, до панування от того, що ми називали постмодерністською реальністю. Хоча Альтьє, безумовно, не належав до цієї течії, хоча внаслідок своєї посади там Виколь нормальний, і Сорбонні, і так чи інакше, і Фуко, чи Дельоз там якось мав стосунок, і Маріон, про якого ми сьогодні говорити не можемо. Тобто це така була впливова інтелектуальна постать. Але він, ми повинні розуміти, що не треба судити про епоху за її цими найяскравішими проявами. Не в постмодерністній справі. Це лише продукт, який має якесь глибше коріння. А це глибше коріння, наприклад, в гуманітаристиці, виявляється в тому, що значно інша вага, значно іншої ваги набуває текст. Значно іншої ваги набуває буквальність, вжиток тих слів, які автором ужито. Тобто, а ця тенденція, безумовно, готується ще з Дильтея починаючи. Це з кінця 19 століття, з специфіки гуманітарних наук, з особливості там її методології, з особливості там всього, з боротьби з позитивізмом в цій сфері. І, власне кажучи, для Альтьє текст Декарта значною мірою це текст, який треба сприймати серйозно на рівні слів, які вживає Декарт. Якщо Жильсон намагається Декарта переважно тлумачити, він ще володіє цим текстом, то Альтьє значною мірою підкоряється цьому тексту. Він ставиться до нього з значно більшою презумпцією невинуватості. Він хоче від нього почути більше, ніж про нього розказати. І така, скажімо, дозування таке волі до влади, яке ми спостерігаємо, от, наприклад, і цих двох мислителів, ну не те, щоб одного покоління, але мислителів, які старші і молодші сучасники, адже довгий час жили, писали і полемізували в одному просторі. Це свідчить про от саме ці невидимі зміни, які відбуваються в інтелектуальному житті. І от дуже цікаво в цьому сенсі подивитися, як ці речі розповсюджуються в інших культурних регіонах. Тобто от в нашому з вами. У нас з вами цей постмодернізм не почався ще досі. Тобто у нас і сьогодні немає тієї культури ставлення до текстів, яка давно утвердилася багатьох наших колег на Заході. Я не хочу сказати, що той підхід, який там утвердився, це гарантія вашого вічного спасіння. Якщо ви вивчите Маріона чи Альтьє, то після цього вам райські кущі обіцяються, а то ні, то й пекло потрапить.
Ні, можливо, в рай потрапить той, хто читає тільки Нарського і нікого іншого. Теоретично, можливість є й така. Питання в іншому. Питання в тому, що ми не чули про деякі речі. Тобто гріхом є не інтерпретація, а не обізнаність. Історик філософії, на відміну від філософа, повторюю, коли його запитають, чи читали ви когось там, запитати Чалмерса, чи читав він, наприклад, Алькіна. Навіщо мені Алькіна? Хто такий Алькіна? Треба він мені. Мені не треба, мені вам там Наргіль треба, Кріпке мені треба, а при чому тут Алькіна? І нічого з нього не візьмеш, має повне право. Але якщо історика філософії запитати, коли особливо того історика філософії, який про Декарта говорить з якогось приводу, чи читав ти Алькія, і він скаже, що не читав. Це буде привід, звісно, для сповіді певної. Тобто там якусь єпітерію треба за це отримувати. Тобто питання не в тому, що ми повинні інтерпретувати так, як це модно. Питання в тому, що ми не знаємо, як люди зараз інтерпретують. Ми не знаємо значною мірою, чим живуть наші колеги. І ми пишемо свої тексти, шукаючи в них, надаючи їм наукової новизни, без належного врахування, часто без належного врахування контексту цієї новизни. Ось чому проблема. Тому нам потрібна оця значно активніша філософська популяризація, скоріше. Значно більше якихось реферативних оглядів, значно більшого поширення інформації про те, що робиться. Тому що ця наша острівна тоді якби психологія, вона законсервується і нічого доброго не дасть. Тобто, як би там наша спільнота відреагувала, якби добре знала Мар'йона, я не буду прогнозувати. Питання в тому, що ми його добре не знаємо. Отож. Повертаючись до Жильсона, так що ж тим композитором? Ну, не вживає Декарт по відношенню до людини терміну субстанції. Ну і що? Ну і не вживає, і не вживає. Що тут погано? Альк'є робить якби такий фундаментальний крок. Він стверджує, що вчення Декарта треба розуміти передовсім так, як його намагався сформулювати сам Декарт. Тобто не інтерпретації 19 століття повинні сидіти у нас в голові, ми повинні заново відкрити текст. І оце, як на мене, є найпродуктивнішим жестом історика філософії. Тобто не обов'язково відкривати текст так, як це робить Альхіє. Чи як це робив Жильсон, чи ще хтось. Важливо мати взагалі цю регулятивну ідею. Ми повинні очікувати від тексту постійно чогось нового. Ми повинні постійно чекати від нього тих змістів, які ми поки що не бачимо. І не бачимо не тому, що ми недолугі чи нерозумні. Тому що ми живемо не в той час. І от якщо настає час, коли хтось починає щось бачити, ми повинні на це реагувати. Ми повинні з цим давати собі раду. Так от, що бачать послідовники Альк'є? Безумовно, Мар'йон вважав себе таким послідовником. Що вони бачать у цьому підході? А бачать вони таке, що в молодості, до речі, от постмодернізм, ми кажемо, да, увага до слова, там, зокрема, до власне, інша повага до тексту. Мар'йон починав свою філософську діяльність, перші його публікації були пов'язані з відцифровуванням і створенням цифрових індексів декартових текстів. Не індекс Жильсона, який є ну, таким змістовним і вибирає показові місця, а це повне, якраз тоді, в 70-х, починається епоха цифрових технологій, це, до речі, питання, яке Тарас Петрович любить порушувати, історія філософії і технології, які вона використовує. От, в 20 столітті
другій його половині історія філософії – це одна з найтехнологічніших дисциплін. Вона переймає всі досягнення, ну, наприклад, тодішніх інформаційних технологій. Тобто вже за 70-ті роки, на початок 80-х, основні тексти Декарта були відцифровані повністю і зроблені повні переліки слів, які він вживає. Незалежно від того, це слово «і», «а», «у» чи там слово «композит». Повні словники з фіксацією там відповідних місць у тексті. І з'являється можливість говорити з зовсім інших наукових підстав. Я сам свого часу зробив таке дослідження стосовно інгеніума, порівнявши його вжиток в текстах, починаючи з Регула. І що у нас виходить? У нас виходить, що якщо в правилах для керування розумом інгеніум є провідним терміном, він вживається там чи не частіше за всі інші гносеологічні, взагалі називається наш оцей те, що здійснює мислення переважним ім'ям інгеніум, то потім цей термін виходить з ужитку Декарта, ми його вже не знаходимо, майже не знаходимо в медитаціях, тільки так, в риторичному якомусь плані, те саме в правилах. А якщо ми згадаємо, що правила для керування розумом Декарт не збирався друкувати, це його ранній текст, який він возив постійно з собою, але він його ніколи не оприлюднював. І цей текст взагалі є достатньо сумнівним, тому що оригінал не дійшов, є три списки. Один нібито латинський, один переклад нідерландською мовою, один переклад латиною. Вибачте, латинський, значить, текст, переклад нідерландською і ще одна версія латинського перекладу, яка не зовсім схожа на першу. Який з них правильний текст, ніхто не знає до сих пір, а наскільки вони всі відповідають гіпотетичному оригіналу, теж ніхто не знає. Так, попри всі ці труднощі, ще ж є проблема, чому Декарт не хотів його друкувати. Не збирався ніколи. Більше того, його оприлюднені тексти істотно відрізняються концептуально від цього твору. А ми говоримо, наприклад, про інгеніум ми рідко говоримо в зв'язку з цим текстом Декарта, але часто кажемо інтуїція. Декартова інтелектуальна інтуїція. Нема в нього терміна інтуїція, шановні. В нього є інтуїтус ментіс, який можна, звісно, перекладати як інтуїція, якщо нам дуже хочеться. Але це, скажімо, трошки збіднює нас, ми прив'язуємо таким чином Декарта до якогось, до Окама, наприклад, до номіналістичної традиції, яка про інтуїцію говорить середньовічною. А Декарт намагався якраз уникнути. І якщо в нього інколи вживається термін інтуїтів у французьких листах, там, наприклад, листах написано французькою мовою, то він під цим має на увазі бачення блаженних, як вони бачать Бога в стані свого блаженства, чи там ангельське сприйняття і так далі. Тобто інтуїтів переважно цього стосується. А коли ми cogito ergo sum сприймаємо, то це так зване природне світло по Декарту, яке може бути земним якби свідченням того, що людський ум здатен до надприродного світла, до того самого інтуїтів, яке нам недоступне. І тому в його оприлюднених текстах практично зникає цей термін. Intuitus mentis нема. В нього дієслово intuire вживається, є таке. Але це дієслово intuire означає просто по латині проникливо вдивлятися в щось, там, пронизувати погляд. І зовсім не значить ту саму інтуїцію, яку ми любимо дуже до Декарта вживати. Але не тільки ми можемо прочитати там і сучасних французьких дослідників, вони теж вважають, що це неможливо. Маріон, наприклад, вважає, що неможливо. Коли він перекладав правила для керування розумом французькою мовою, він спеціально взяв таку методологічну вимогу вживати в перекладі тільки ті слова, які використовував сам Декарт.
перекласти латинський текст Декарта його французьким лексиконом. А оскільки основні індекси були складені, які слова Декарт вживав, які не вживав, вже було достеменно описано, повністю описано, у нього перекладається «intuitus» як «regard» по-французьки, «погляд» просто напис. Чому? А Декарт сам пише, каже, я не хочу вживати схоластичних термінів, я хочу вживати терміни, як вони вживаються, прості, звичайні, солов'їні латинські мови. Без оцих схоластичних фантазій всяких, фанаберів. От. Це я до того, що значущість слова, так? Значить, інтуїція, виходить, що дуже сумнівний ужиток стосовно Декарта. Матезіс універсаліс, універсальна математика. Маріон його перекладає як універсальна наука. Хоча матезіс – це математика теж. Але оцей момент тлумачення, момент інтерпретації, він стає значно вишуканішим. І от коли ми говоримо, розвиваємо цей підхід, ми доходимо до субстанції. Здавалося, ну, субстанція в Декарта. Всі знають, що субстанція, що мислить, і субстанція, що є протяг. Але давайте будемо вірні своєму текстологічному цьому підходу, повазі до текстології автора. Маріон здійснив текстологічний аналіз перших двох медитацій і дійшов до парадоксального висновку. Ні в першій, ні в другій слово «субстанція» не вживається. Коли він каже, що я є res cogitans, він ніде не пише, що я є субстанція cogitans. І це слово «res» вживається рівно до третьої медитації, доки не буде доведено існування Бога. Щойно воно доведено, починає вживатись термін субстанція вперше. Як і кауза, до речі. Це факт абсолютно новий. Ніхто до цього під таким кутом зору на тексти Декарта не дивився, хоча всі їх читали, починаючи з середини 17 століття. Але справді, чому Декарт не вживає субстанція до доведення існування Бога? І чому ми ототожнюємо автоматично рес і субстанції? Що таке рес в звичайному схоластичному словоживанні? Це може означати все, що завгодно. Зайдіть, якщо хтось цікавиться, на сайт Corpus Thomisticum і подивіться, що в томі Аквінського означає рес. Це може означати дуже багато що. Це може бути, наприклад, синонімом «дещо». Перша цеглинка з греблі, вилупана, так? Тепер далі. Венсан Каро, учень Жан-Люка Маріона. Ну, вже такий він. 59-го року народження. Серйозний вчитель, сам професор Сорбонні. От він в 2009-му взагалі вразив науковий світ аналізом Декартового виразу «ego ille». Всі читали «ego ille». Всі читали цей латинський, ну хто латиною читав Декарта, а більшість не читала, читали ж французькою, а там цього всього нема. А в Декарта є «ego ille». Нікого не викликало сумнівів, чому оцей займенник тут ужито от саме у тому роді, в якому вжито. В даному випадку йдеться про чоловічий рід. Тобто Декарт, коли говорить про его, він намагається говорити про цього «я». Не про це «я», як в середньому роді, як щось узагальнене таке, субстанцієподібне, так? А він говорить про цього «я», який є, ну, чоловічого роду, тобто достатньо емпірична штука. Про що це говорить? Це
говорить про те, що звинувачувати Декарта другої медитації, що він ототожнює суб'єкта емпіричного і субстанцію, робить цей невиправданий трансцендентальний перехід, текстологічно неправильно. Декарт не дає приводів для цього. Принаймні, тут є серйозний привід для серйозної дискусії, тому що він ніде не говорить, що я від того, що ego sum ego existo, ego sum substantia cogitans. Нема такого. Я res cogitans, а res багато що означає, нема ніякого переходу. Що Кант не правий тоді виходить? В цьому сенсі, шановні колеги, Кант нічим не кращий за Жіпсона. Вони обоє розумні люди. Можливо, Кант навіть трохи розумніший. Але вони всі діти свого часу. Вони всі бачать тими очима, які у них є. Їх не можна звинувачувати в тому, що вони кажуть. І от Маріон, наприклад, він дуже шанує Канта. Він каже, що для історика філософії взагалі є важливим джерелом його дослідження – це врахування істотних інтерпретацій. Тобто геніальні філософи, як вони бачили інших геніальних філософів, вони можуть побачити там більше, ніж менш геніальні. Тобто те, що Кант бачив, чи Гусерль, чи Гайдегер, що вони бачили в Декарті, хай воно навіть там текстові не відповідає, це дуже істотно. Тому що вони могли побачити якийсь такий нюанс, який не побачить ніхто, а це все-таки Декартів текст якийсь привід для цього принаймні дає. А інтерпретація тексту, як ми розуміємо, нескінченна. Тим не менше, почитавши уважно, що писав сам Декарт, ми знаходимо там его ілле, ми знаходимо там відсутність субстанції до певної межі, ми знаходимо там відсутність причини, Бог з'являється разом з причиною. І таким чином, коли ми доходимо до композиту, ми, як писав сам Декарт, у другій медитації ми втрачаємо ґрунт під ногами, ми потрапили ніби в певний вир, такий, який нас закрутив, ми втратили дно, нам нема на що опертися, і ми якраз відчуваємо себе от в тому становищі піддослідного кролика медитації, який не знає, що йому робити. Тому що наші попередні інтерпретаційні впевненості підважені, а нових у нас поки що немає. У нас може виникнути зразу ж обґрунтований сумнів, так справді є. А є там дуалізм. А що це таке у нього субстанційний союз? Що таке в Декарта композитум? І що він взагалі вважає субстанцією? І коли ми викладаємо це студентам, без урахування концепції Жан-Люка Маріона, яка в оформленому, такому вже зовсім чіткому вигляді існує принаймні з 1986 року, і ніколи про це не говорити не можна сьогодні. А що він нам говорить з 1986 року? А він говорить, що Декартову філософію варто сприймати як таке двошарове утворення. Не можна її сприймати як єдину систему, от як було прийнято там в тих самих 50-х роках, дуже поширена інтерпретація Марсіалі Віру, який хотів показати філософію Декарта як сукупність отаких ох-де-резон, тобто послідовність аргументів, коли одне випливає з іншого, і все абсолютно несуперечливо і системно зациклюється. Нічого подібного, каже Маріон. Філософія Декарта двошарова, ці два шари відносно незалежні один від одного, і називає він їх онтотеологіями. І ці дві онтотеології формувалися, на його думку, послідовно історично, і він не публікував правила для керування розумом тому, що вони повністю зосереджені тільки на онтотеології один, обмеженість якої Декарт сам усвідомив. Тобто залишатися тільки в полі речі, що мислить, безперспективно, вважає Декарт, для обґрунтування, ну, наприклад, реальності світу, яка для нього була важливою. Він цю безперспективність бачив, не треба його звинувачувати в тому, що він зразу гіпостазує емпіричне «я», переходить від внутрішніх змістів, не розуміє різницю між 100 талерами в кишені і 100 талерами в голові. Дуже добре Декарт розуміє.
Жив він достатньо економно, бюджет міг розрахувати. От. Заробляти йому не доводилося, він дуже радів, найбільша радість його життя була в тому, що він для того, щоб прожити, не повинен був викладати філософію. Була його така велика втіха. Тому що бабуля залишила йому спадщину, на ренту від якої він міг вести скромне, застойне життя і писати свої твори. І якби не одна особа, демон женської облічії, в відомому фільмі було сказано, королева Христина, то прожив він би ще деякий час і залишив би нам більш чітке концептуалізоване вчення. А так вона, значить, в розцвіті літ звела його в могилу своєю вимогою читати лекції ледь не о 4-й ранку в холодному шведському кліматі. Декарт не звик до цього, у нього було справді не надто розвинене таке здоров'я. Він помер, слоника замордували, типова ситуація. Ну, от. Але якби не це, то треба сказати, що ми би мали, ще б він років 10 попрацював, і ми би мали зовсім інше вчення Декарта. В якому плані? Зараз ми подивимося. Виходимо, виходячи з субстанційного союзу. Значить, зараз ми я просто в цій своїй весняній лекції, які, я думаю, за традицією все-таки матимуть такий просвітницький характер, хотів би звернути вашу увагу на книгу Жан-Люка Мар'йона, яка вийшла нещодавно, у 2013 році, і називається вона «Про пасивне мислення Декарта». Я про неї вже писав неодноразово, і не один я, але одна ластівка ніколи весни не робить, як ми знаємо з Аристотеля. І тому ці речі треба поширювати, а жодного, ну, такий розгорнутого реферативного огляду цієї книжки нема. Невеличкий такий огляд є в виданні медитації нещодавному, але там дрібним шрифтом і не дуже повно. Ось, це я до того відволічуся трошки. Скільки роботи є у наших талановитих студентів і магістрантів, вони навіть не уявляють. Тобто можливість публікуватися в найкращих наших виданнях у них є значно більше, ніж у наших професорів, тому що вони можуть взяти, написати реферативний огляд, наприклад, останньої книжки Мар'йона, і будь-яка реакція з руками відірве такий текст, тому що це робота найпотрібніша і відносно проста. Тут треба бути більш-менш грамотною людиною і знати ту чи іншу мову. І можна написати текст, який всім буде корисним, всі за нього дякуватимуть, і можна ще не знати, що там черговий час про що розповідав. Прекрасна ситуація. Так от, Мар'йон зупиняється на цьому моменті, що Декарт ніде не називає людину субстанцією, а раз він її ніде не називає, значить час не прийшов, він виходить з презумпції притомності Декарта. Оце результат постмодернізму. Розумієте, як не дивно. В епохи, здавалось би, більш здорові в плані там, якоїсь моральної визначеності, меж благопристойності і так далі, до Декарта ставилися достатньо хижацько. Тобто розглядали його як пасивний об'єкт інтерпретації, а він повинен був мовчати, тому що вже помер, і все одно нічого сказати не міг. А от в епоху постмодернізму зростає повага до індивідуального, зростає цінність індивідуального, зростає значущість слова, сказаного автором. Ми не поспішаємо його перебити і нав'язати якусь свою думку, а ми робимо паузу і починаємо вслуховуватися в це слово. А може він справді сказав щось доречне? І от виникає концепція абсолютно альтернативна. Тобто, про субстанцію він не говорить тому, що він прекрасно розуміє, що субстанція – це те, що існує саме по собі, от якось так от воно реально, і в тому статусі, в якому цей термін притаманний філософії схоластичній,
залишаючись в межах самої тільки res cogitans, говорити неможливо. Декарт це прекрасно розумів, не треба було його за це критикувати. І тому в третій медитації не варто зупинятися на перших двох. От у нас є ще така риса багатьох книжки, не дочитуються до кінця. Прочитали дві медитації або прочитали в підручнику і про них інколи зіставили там, а що, справді так написано? Ну, да, справді написано. Ну і все, пішли далі. Тепер у нас там ще багато що читати. Ось. До шостої точно майже ніхто не доходить. Тобто це так далеко, це 90 там, 70-ті, 90-ті сторінки видання Адама і Тенері, куди там це 90 сторінок прочитати, ну що. Зараз епоха не та. Ну, і, відповідно, нема матеріалу, на якому ми можемо цю повагу до автора розгорнути. А Маріон, значить, людина достатньо старомодна в плані ретельності, він дочитує все до кінця. Він вважає, що взагалі не можна історикові філософії говорити щось про автора, не вживаючи слів, які вживає сам автор. То ми можемо щось тлумачити, але ми повинні дуже чітко розрізняти, де наша інтерпретаційна термінологія і де авторова термінологія. І сказати там, ну, наприклад, Декарт зупиняється на рівні емпіричного суб'єкта, абсолютно неприпустиме твердження в устах того самого Маріона. Тобто це я до того, що якщо ми опинимося колись в компанії з Маріоном і будемо там так віп'єм же там. Не дай Бог, ми скажемо, що за емпіричного суб'єкта Декарта. Зразу нас звинуватить в довільності, тому що ми нав'язуємо термін, якого в Декарта практично немає. Тому що термін суб'єкту в нього майже відсутній. І якщо він інколи вживається, то абсолютно якраз в схоластичному плані вживається зовсім не в картівському. Назвати Декарта батьком новочасного суб'єкта, це сміливий крок. Я не хочу сказати заборонений, але це смілива інтерпретація, якою, можливо, Декарт дуже здивувався. В нього можна розгледіти суб'єкта при бажанні, але сам Декарт його чомусь не бачив. А що він бачив в собі? І от задача історика філософії знайти, що він в собі бачив. Скоріше за все, бачив таке. Термін «res» він вживає як умовний, плюс «ego ille», тобто підкреслюючи цей емпіричний статус цього суб'єкта, не роблячи ніякого гіпостазування поки що. В третій медитації він доводить існування Бога, доводить його не обов'язково за методом кола, тому що він скоріше вводить нову аксіому, а введення нової аксіоми не означає кола на підставі першої. І коли він вводить Бога з його правдивістю, він починає говорити про субстанцію саме на підставі цього другого обґрунтування, а зовсім не першого. Перше обґрунтування «ego sum, ego existo». Чому медитації не вживають «cogito ergo sum»? Тому що, знову ж таки, Декарт боявся підкреслити оцю аподектичність, якої нема у нього. А оця форма ерго, яка вказує мимовільний на силогізм, вона якраз тягне нас говорити про аподектичність. А там нема аподектичності, він каже, що щось існує. Ego sum, так, є у мене такий досвід, сум, я існую, я є. А що я є, я не знаю поки що. Річ, яка мислить, яка там розуміє, не розуміє, воліє, не воліє. Тобто він залишається на суто феноменальному рівні поки що. І ми цього не побачимо, якщо ми не будемо читати його латиною і з презумпцією притомності Декарта. Що він мав щось на увазі, коли щось писав. Що він не був абсолютно засліплений там бургундським вином, який він так любив. Отож. Коли він вводить Бога як доведеного, ну, коректно він його довів чи некоректно, аналітичні філософи написали велику кількість текстів з приводу того, їхні думки розділилися, зрештою. Завжди немає єдності серед філософів, так він там щось довів, не довів,
добре це чи не добре. Але не в тому суть. Суть у тому, що коли він вводить Бога, він вперше починає застосовувати поняття субстанції, тому що в нього вперше з'являється підстава говорити про каузу. Роль Бога в його онтотеології, в його системі – це онтотеологія кауза, як каже Маріон. Тобто це вперше з'являється привід говорити про реальну причинність. Тільки тоді. І після цього ми повинні зробити ще один перехід. І от в шостій медитації нарешті Декарт хоче довести ще й реальність світу, який нас оточує. Що речі, які ми сприймаємо, вони насправді існують. Тобто, висловлюючись там пізнішою філософською термінологією, Декарт хоче уникнути соліпсизму. Хоча терміну соліпсизм, звісно, не знав і уникав зовсім не його. Йому й на думку не могло спасти, що там якийсь соліпсизм. Скептицизм і соліпсизм, повторюю, це не тотожні речі, і треба мати дуже збочену свідомість, щоб зрештою до соліпсизму дійти. Хоча сама Декартова постановка питання про те, що все треба поставити під сумнів на початку філософування, теж багато ким могла би бути розглянута як достатньо істотне збочення. Аристотель, як ви пам'ятаєте, не починає нічого з сумніву, не починає зі здивування. Етику він там з дружби починає. А от уявіть собі сучасного філософа, який почне там з дружби чи ще, скаже, прекраснодушний ідіот. Треба з підозри, з волі до влади, там, от це нормальна тварюка, яка сидить в людині, це і є щось більш реальне, яка дружба, це все химери, це все маніпулятивні дискурси, щоб ідіотами значить, маніпулювати. Правда. Тобто ми бачимо ментальні розрізи між епохами. Той бачить дружбу, той бачить підозру. Що є насправді? Хто його знає, шановні колеги, що є насправді? Як пастор Шлаг говорив, ви бачите мавку в людині, я там бачу Бога в людині. Кому під, кому попова дочка? Тут, так мовити. Не знайдеш двох однакових точок зору. Треба вибір робити. Але коли ми повернемося до Декартового композиту, ми побачимо, що цей композит виникає винятково в контексті проблеми обґрунтування зовнішнього світу. І більше того, якщо ми не будемо обмежуватися тільки дискусією про метод, а якщо ми ще почитаємо листування Декарта, де йому, адже заперечення і відповіді не тільки зводяться до того тексту, який виданий під обкладинкою медитації. Йому з ним ще багато хто полемізував в приватній переписці, ну, в лічку писав. І Декарт їм відповідав, і ці відповіді часто бували достатньо істотними. Так от, він відповідає в одному з листів, що справді досі мені, та й в медитаціях цей мотив присутній, досі мені доводилося підкреслювати всіляко відмінність ума від тіла. І ця задача для мене була головною. І поки я це робив, якось трошки випало з уваги єдність їхня. Але ж я в шостій медитації добре показую, що вона присутня. Тобто його композит для Декарта є важливим. Це важливий елемент його вчення. Але чи можна його тлумачити суто схоластично, в контексті оцих двошарів, ну, якщо правий Маріон, в контексті цієї двошаровості онтотеології, якщо ми врахуємо, що субстанція в нього відмінна від рес, якщо ми врахуємо, що кауза це з'являється винятково з Богом, то, власне кажучи, чим буде цей композит? І чому, зрештою, останнім прижиттєвим твором стали пасії душі? Я наголошую саме, мені здається, такий переклад буде правильним, не пристрасті, як зазвичай вона скаже, саме пасії. Тому що українська мова дає можливість відобразити оцей момент психологізму. Пасія – це все-таки щось психологічне у нас, так? Хоча зазвичай розуміється, як пасія, ну, щось така дуже нервова пасія. От. Ну і в іншому сенсі пасія. Але тут присутній оцей мотив пасивності,
який в пристрасті не присутній. Пристрасть, яка говорить про страсть, це слово страсть в його слов'янському значенні, воно для нас вже не інформативне. От воно, сучасна людина цього моменту не відчуває. Тому що в нас в нашій мові латинізм пасивний дуже зайняв провідне місце. І тому дуже важливо перекладати, мені здається, хоча б в філософських контекстах, цей твір як пасії. Тобто це такі стани душі, яких душа зазнає, в яких вона не є активним суб'єктом, в яким вона не є джерелом діяльності. Але здавалось би, Декарт же ж каже, що ум постійно мислить. Так, він є якраз отакий генератор, моторчик, енерджайзер, який постійно видає активність. Він є постійно джерело буттєвих імпульсів. А виявляється, що пасії душі говорять нам про щось таке в цій думці нашій, от, гіперактивній, так? Яка зовсім не активна. І праві ті, на мій погляд, хто говорить, що пасії душі – це спроба під впливом там дискусії, зокрема, із принцесою Єлизаветою, осмислити чуттєвий модус менс. Менс відчуває, це ми ще в медитаціях читаємо, але як він відчуває, Декарт не зміг там висловити. І от вся його філософія – це спроба висловити щось в термінологічній формі, яка не дає цього зробити. От давайте подивимося на Декарта як на трагічного мислителя. Це мислитель, який постійно шукає термінологічну форму. Він постійно шукає філософську мову, яка дасть можливість висловити його думки. Бо ці думки вже, вони на схоластиці виросли, але вони вже від неї віддалились значною мірою. Тобто це така от, жива структура, дифузна, коли там перемішано елементи старого і нового, і вони вже, звісно, йдуть в новому напрямі. Він ще говорить про душу. Він ще говорить про необхідність Бога для філософської системи. Але ці речі вже замішані на сумніві, вони вже замішані на неможливості я вийти за межі от своєї цієї клітки сприйняттів. Вони вже свідчать про цю модерну необґрунтованість буття, яка зрештою виліться в всі ці світоглядні кризи, яких ми сьогодні зазнаємо. Тобто Декарт – це перехідна форма філософська, тому він і батько філософії нового часу. Не тому, що він її навчив, як казати, а тому, що він підважив всі основи, після яких можливий тільки був шлях до сучасності. Він здійснив роботу такого сапера, він заклав істотні міни під те, що усталилося, але був абсолютно щирий з цим, бо його час теж змінився. Так от, проблема людини в Декарта виходить дуже багатозначною. І розв'язувати її так, як це робили, наприклад, оказіоналісти, сучасники Декарта, здавалось би, найближчі послідовники, абсолютно неможливо. Вони шукають, як пояснити взаємодію ума і тіла. І знаходять відповіддю бачення, як Мальбранш, наприклад, бачення ідеї у Богові є наше пізнання, тому що Бог може впливати на всі субстанції внаслідок свого особливого статусу. А координація процесів – це координація двох годинників, які Бог заводить синхронно. Тобто, насправді, коли нас голка торкається тіла, ми відчуваємо біль не тому, що голка впливає на душу безпосередньо, а тому, що момент торкання голкою тіла в світі тілесному скоординований з моментом відчування болю в світі ментальному. Бог все так запрограмував, добре, що в нього є ідеальний хронологічний збіг. І оказіоналісти вважали, що це логічніше пояснення, ніж незрозуміло, що Декарта, який говорить про якийсь субстанційний союз, про який не союз насправді якось він виявляється, бо якби це був простий схоластичний композит, то де новація, де механістична теорія пасії, звідки вона візьметься.
А виявляється, що треба подивитися на на термінологію Декарта в динаміці. Оце те, що повинен зробити тільки історик філософії. Ніхто більше цього не зробить. Всі будуть намагатися інтерпретувати якийсь зміст, а ми повинні дивитися ще й на оцю термінологічну форму, яка є вкрай важливою. Декартів композит – це фактично термін і поняття, яке тільки розбудовується. Це думка, яка ще не здобула своєї остаточної форми. Це времянка така, якщо хочете. Це тимчасова декартова модель. Пам'ятаєте, що якщо ми хочемо поставити все під сумнів і підкопати, нам потрібно тимчасове надійне житло, де ми могли пережити весь цей ремонт, який можна тільки припинити. Так от, цей композит і багато інших його термінів – це такі тимчасові прихистки для думки, яка, можливо, розраховує в майбутньому дійти якоїсь більшої ясності. Значить, констатуючи, коли Декарт говорить про людину як поєднання душі і тіла, ми повинні бути готовими до сюрпризів. Ми не повинні бути впевненими в традиційних інтерпретаціях, тому що вони не спираються на термінологічну базу Декарта. Вони спираються на достатньо уявні інтерпретації. А сам Декарт, наприклад, коли говорить про субстанційний союз, він в шостій медитації, якщо її уважно прочитати, проводить певну дистинкцію між двома такими утвореннями, як корпус, тобто тіло, і меум корпус, тобто моє тіло. І якщо ми зробимо ретельний текстологічний аналіз, як це робить, наприклад, той самий Маріон, меум корпус і корпус, то вийде так, що їхні характеристики різняться, щоб я з необхідністю пов'язаний з тим тілом, яке можу назвати моїм, каже Декарт. Оцей необхідний зв'язок, я дійсно з ним пов'язаний. І що таке цей меум корпус, повинно бути проблемою, а не просто ми не можемо просто його ототожнити з тілесною протяжною субстанцією. Тому що там є істотні розбіжності в статусах цих понять, з чого можна зробити обґрунтоване припущення, що найменше, а мені здається, що воно дуже обґрунтоване припущення. Маріон, наприклад, робить і ще деякі дослідники. Вони кажуть, що меум корпус – це є іншим ім'ям пасивного модусу менс. Тобто, коли Декарт говорить про композитум, він говорить про композитум інтраментальний, в межах менс, тільки в менс треба додати оцей пасивний модус, який буде своєрідним містком між ним і світом тіл. Це тіло, але тіло як модус ума. І Маріон знаходить аналогію такому розв'язанню, здавалось би, химерному, у Гусельна, коли каже про різницю між ляй і корпер. Тобто є тіло, а є плоть. І от меум корпус – це аналог ляйки. Ляйки – це не буде, так? Це особливий прояв речі, що мислить, який тільки контурно позначався в текстах раніше, зокрема в медитаціях і в листах, який не набув ще достатньої термінологічної форми, який, безумовно, етапом якого були пасії, написані, зокрема, французькою мовою, зазначено. Тобто він знову повертається до французької мови, адже, написавши дискурсію, він значною мірою розчарувався у французькій мові як засобі вираження думок, бо вона не розвинена. Медитації, правила написані, принципи написані латиною, адресуючись значною мірою до освіченої академічної спільноти. І потім під кінець життя він переходить знову до французької мови, тому що схоластична форма несумісна з його новими ідеями. Він відчуває тиск цих старих слів, які не можуть виразити ці нові думки. Він намагається просунути кілька абсолютно новаторських концепцій,
Він придумує вперше принцип causa sive ratio, це декартове формулювання. Він вперше придумує використовувати консцієнція як свідомість. Він вперше я не знаю, там causa sui вживає термін. У нас чомусь прийнято зі Спінозою пов'язувати це, ну, питання пріоритету. Ні, це декартів термін. Він створює поняття субстанційного союзу, який переходить межі реальної розбіжності і не є схоластичним композитом. Він готує якусь революційну річ. Він готує, тут явно спостерігаються динамічні ознаки того, що філософське це вчення через якийсь час, якщо автору пощастить, воно постане абсолютно оригінальним і набуде нарешті своєї термінологічної форми. Але він змушений з дидактичних причин відступати від цієї своєї термінологічної сміливості. Декарт не був послідовним в цьому плані. Він постійно то повертався для більшої ясності, то намагався підкреслити, що він не те мав на увазі, то знову повертався до звичного способу висловлювання. І це йому завдавало істотних прикрасів. І тут він помер. І от трагедія, так би мовити, філософа значною мірою, тому що він, мабуть, помер з відчуттям того, що він не встиг. Він не встиг зробити головного. Він намагався, не поспішав, але він помер. А послідовники цього не побачили. Тобто він випередив свій час. Він, якби, повторюю, у нього була можливість ще там хоча б років 10 попрацювати, його філософське вчення, безумовно, набуло б інших рис, воно б, безумовно, було вже французькомовним. Ця тенденція стала досить чіткою, і він би створив цілу низку нових термінологічних засобів. Маємо те, що маємо. Отож, говорити про філософію Декарта як про дуалізм – це значною мірою, ну, можливо сьогодні, звісно, за певної аргументації, але ми повинні розуміти, що це вже не є домінантною інтерпретацією. Це не є єдино можливою інтерпретацією філософії в цьому плані. Тому що поняття «meum corpus» як пасивного modus mens абсолютно змінює наше розуміння res cogitans. І який він цей зв'язок мав просте, це точно був неоказіоналістський зв'язок. Декартові не потрібні були оказіональні причини. Більше того, ніхто не бачить його прямих вказівок в медитаціях, коли він каже, що про існування зовнішніх тіл ми дізнаємося з чуттєвого досвіду. А про істини ясні і очевидні ми спостерігаємо на основі природного світла. Це природний для Декарта спосіб пояснення, згадайте, як він свободу пояснює. Чому людині властива свобода? Це ж не є ясною ідеєю, правильно? Це не є вроджена ідея. Це є результат досвіду. Ми з досвіду дізнаємося про наявність свободи і цього досить. Нам здається, ну як же Декарт, який для цього вимагає критерія ясноти і очевидності. Ні, не всього. Декарта дозоване вчення, він розрізняє, от для цих істин там потрібно, наприклад, природне світло, а ці пізнаються досвідом. І це теж modus mens, він менш виразний, але для своїх цілей він є ідеальним. І туди застосовувати раціо безглуздо. Тобто робити з Декарта такого кондового раціоналіста, як це прийнято говорити, який все, на все намагається натягнути цю рамку ясного і очевидного судження, неможливо. Це дуже розгорнута, це дуже розгалужена, нюансована така філософська конструкція, до того ж не завершена. І тому вона для істориків філософії є й добра новина, вона є абсолютно виграшною, тому що поле для інтерпретацій тут майже не скінчене. Тому, шановні колеги, займаючись Декартом, ви ніколи не будете неактуальними. Ви завжди при ретельному підході знайдете, до чого вчепитися і як розвіяти чергові сучасні стереотипи. Все. На цьому. Якщо будуть якісь питання, можна на них відповісти. Шановні друзі, ну, найперше, я гадаю, що треба подякувати Юрію Івановичу за
інтерпретацію Хоми. Дійсно, в чомусь модерністи і картезіанці, безперечно. І якщо є запитання, прошу. У нас є ще певний час, тому що всі, хто лекції читає, прекрасно знає, що це теж дійсно медитативний стан, і ми не будемо переобтяжувати Олега Юрійовича. Але професійна звичка завжди 15 хвилин на запитання. Так, ще ресурс є свободи. Прошу, шановні товариство, якщо є зал, це не мозку така є. На запитання, так і називається. Про духи, і вона спрацьовує. Є запитання, шановні товариство? Чи ви їх, прошу? Треба дати невеличку паузу, вони дозволяють. Повернути презентацію на кінець, якраз до останнього французького, я так розумію, фрагменту. Там, де висновки щодо субстанції. Далі? Оцей фрагмент. Чи це Мар'яна? Так, це текст Мар'яна. Просто я вважаю, що сучасний, наприклад, підручник по Декарту, він неможливий без оцих мар'йонівських інтерпретацій, тому що Мар'йон відкриває нові методологічні можливості. Він нарешті дає можливість по-новому подивитися на ці, здавалось би, знайомі тексти. А це дорогого варте, тому що знайти новий погляд на Декарта – це значно складніше, ніж знайти там на якогось Сусліка, якого ми вперше побачили. Декарта давно вже всі досліджують, і не дарма Мар'йона обрали членом французької академії. Він не дарма. Розумію, чому? Це ж в мене таке питання, але яка все-таки, який ґрунт має у нас залишитися під ногами? От ми сьогодні маємо з чим піти, на чому заспокоїтися, як нам ставитися тепер до цих двох речей? Я думаю так. От, в мене теж були колись у молодості такого типу питання, а потім вони якось самоліквідувалися, як от для Мар'йона самоліквідувалася психофізіологічна проблема. Він каже, Декарт її розв'язує, ніхто просто не хоче бачити. Для нього чуття і є каналом зв'язку. І не треба вигадувати казіональні причини. А для мене так. Для нас взагалі-то твердого ґрунту бути ніякого не може, як для істориків філософії. Ми ніколи не повинні зупинятися на якійсь догмі, на якомусь ученні, хай його чотири рази Мар'йон створив, все одно настане колись момент, коли і його посунуть. І воно перестане бути найбільш новаторським, а з'явиться ще хтось, невідомо де, і мовою суахілі, там напише щось таке про Декарта, що весь світ таки рота роздяг. Для історика філософії твердим ґрунтом і серцезаспокоєнням, пунктом серцезаспокоєння, є не та чи інша концепція, а впевненість у своїх методологічних засобах. Для нас важливим є те, що ми, у нас є відчуття, що ми продуктивно працюємо з текстом. У нас є відчуття, що от, якщо ми виходимо з герменевтичної гіпотези, що текст не вичерпний, от для нас є провідною ниткою те, що у нас є відчуття, що ми щось корисне з цього тексту видобуваємо. У нас є з ним контакт. Ми щось у нього побачили. І в цьому нескінченному спектрі ми знайшли якийсь сегмент, який справді там присутній. І оце для нас щастя, це для нас і є заспокоєння. Скільки це щастя буде тривати, зразу скажу вам недовго, бо як каже Декарт, закінчує, пам'ятаєте, чи в медитації остання фраза, так? Що це тільки свідчить про слабкість нашої природи. Він з таким, видно, зітханням приємним це говорить, нарешті от, слабкість моєї природи, але ж в межах цієї слабкості він знайшов щось таке, що його розрадить і втішить. І він навіть може це запропонувати іншим. Так от для нас теж результат ніщо, кінцева мета ніщо, а рух – це все. То історик філософії доти відіграє свою роль, коли він в динаміці може добувати значущі змісти. Здобув він їх, от і добре. А те, що вони колись відійдуть і поступляться місцем, і, чи там війдуть якісь інші констеляції, про це думати зараз не потрібно. Треба насолоджуватись моментом сьогодні. Можеш? Я трошки не зрозуміла. Бо я вважала завжди, що я картезіанка, а тепер не знаю, що й думати. Оце річ мислича.
це субстанція декарта, чи це невідомо що? І якщо, я ще закінчу, якщо це невідомо що, а не субстанція, то що буде далі з моєю цією річчю мислячою, коли ця річ протяжна, в мене зникне. Значить, скоріше за все, ну, скажімо так, не хочу це проголошувати як істину, розумієте, тому що є підстави вважати, що Декарт розумів субстанцію не так, як її розуміли в тій колегії, де його вчили. Коли він вживав термін субстанція, він розумів не зовсім те, що під цим розумілося зазвичай, ну, не знаю, те, що написане, ну, не знаю, в якихось визначених місцях метафізики. Чи коли він пише визначення субстанції в себе, там, де в відповідях на другі заперечення, коли він дає визначення субстанції, чітке здавалося, так? Субстанція – це те, що от, існує окремо, самостійно, тобто, здавалось би, аристотелівське, абсолютно аристотелівське визначення. Це треба, є підстави це тлумачити не як вичерпну точку зору Декарта на субстанцію, а як момент коливань Декарта стосовно того, що це таке. І судячи з усього, судячи з усього, цей момент впевненості в его, його відмінності від чогось іншого, несе на собі риси субстанційності традиційної аристотелівської, на цей момент окремішності усії, грецької, так? Усії в сенсі категорії, так? Першої усії. А з іншого боку, у нього з'являється гостра потреба оцю прірву реальність, знайти місток через прірву реальної розбіжності, так скажемо. Тобто його субстанція, вважати її чисто першою усією, як вона фактично визначена в медитаціях, уже в пасі як душі не видається можливим. Тобто ми маємо констатувати, мабуть, все-таки, що чіткого поняття субстанції в Декарта не було, а було динамічне поняття, яке від етапу до етапу його творчості змінювалося, і на останньому етапі воно зафіксоване було в стані граничної нечіткості. Тобто, скажімо, якщо ми будемо тільки брати текст з відповідей на другі заперечення, тоді ми залишаємося в чіткому розумінні декартової субстанції, тільки це визначення. Справа в тому, що Декарт жив ще в інший час, і тоді він не завжди його побудови відповідали його власному визначенню. От, в мене склалося поки що таке враження. А після смерті залишається все-таки ця мислича річ, чи вона зникає? Так, безумовно. Він же ж хотів навіть довести... А як він це тоді обосновував, якщо це не субстанційний спосіб? Видно, мало все прийти до специфічного розуміння існування. І, знову ж таки, мені здається, що десь би він в апофатику якусь вдарився, тому що системоутворювальним, точно оце можна гарантувати, що системоутворювальним для декартової метафізики є його концепція створення вічних істин Бога. Бог може створювати вічні істини як король в своєму королівстві законів. І на якій підставі він це може створювати, питає Емерсен. Він пише, як кауза універсаліс. Тобто він є причина, і відповідно наша субстанційність, наше існування я, воно гарантується не статусом субстанційності, а особливим зв'язком оцієї довіри, наприклад, до Бога. І відповідно тут ми вже переходимо до мотивів, які потім Паскаль розвиває, Декарта всіляко буцаючи, там його шпиняючи і так далі, а насправді дарма, тому що оцей перехід до більш екзистенційного розуміння
цих всіх гарантій, які нам даються, Декарта вже дуже чітко простежив. Він просто, кажу, не вистачило часу це здійснити. І до того ж він був дуже любив відрізняти от мухи від котлет. Тобто він би, скоріше за все, от розрізнив між планом якогось більш раціонального погляду на світ і планом такого більш екзистенційного. І не змішував би їх, як він, наприклад, політику не змішував зі своєю філософією, хоча мав розвинені політичні уяви. Прошу. Зважаючи на сумніви щодо класичної інтерпретації Декарта і важливість такої інтерпретації для філософії свідомості, чи можна сказати, що багато розділів філософії свідомості виростає з помилки в інтерпретації Декарта? Так, там безумовно можна сказати. Тільки, розумієте, слово «помилка» я не можу без застереження залишити. Тому що коли ми кажемо «помилка», зазвичай не коментуючи, ми якийсь негативний залишаємо момент. Ну от хтось Декарта не дочитав, от стоїть такий історик філософії Хома і каже, Декарта не читали, а я читав, тому я розумний, а Чалмерс, наприклад, не розумний. Він його не читав. Ні. Це було б неправильно. Тобто помилка, хай буде слово, але якщо ми залишимо, ну, наприклад, такий сенс, як продуктивна помилка, або, скажімо, обмежений погляд, так? Але обмежений погляд не обов'язково гірший, він інколи буває кращий. Деяких народних казках. Тому сучасна аналітична філософія, вона безумовно відчуває Декарта як свою батьківщину. Тобто, коли йдеться принаймні про ці дискусії стосовно інтеракціонізму і всіх інших моделей взаємодії свідомість мозок в сучасних термінах, чи там дискусії стосовно того, наскільки це можна редукувати одне до одного і так далі. Безумовно, ми тут тінь Декарта бачимо на кожному кроці. Треба розуміти так, що багато що засноване, багато тез засновані на таких тлумаченнях текстів Декарта, які можна назвати достатньо поверховими. Але вони можуть бути функціонально виправдані. З іншого боку, самі тексти Декарта, тези Декарта не бездоганні. Тобто самі його тези справді теж заслуговують на критику, тобто ми ж не можемо в нього робити такого Крішну там, значить, осяєння. Тобто він теж був людина зі своїми помилками. От. Але для мене показовим є той факт, що просто без Декарта сьогодні вода не святиться. Тобто набери Філпейклас статті там Декарт і філософії оф майнд, зразу величезний список, тому що непокоїть це людей. Щось вони відчувають тут потребу висловити з цього приводу, а значить ця проблематика не закрита. Не закрита. З помилок вона чи не з помилок? Мені здається, це навіть не історія. Чи є ще запитання? Ну, я прошу. Ще існує на сьогодні певне таке небезпека, надання декартознавства і світовому нашому просто якусь пріоритету інтерпретації Майона. Насправді Майон такий автор дуже непростий. У мене був досвід роботи з цим автором, зокрема, Дмитрій Невеличкий, зокрема, з цією командою Майон Каро, коли вони пробували показати суперечливість 20-х парадоксів буття і часу з тим, як власне реконструюється Декарт в тій часі. І був такий абсолютно чіткий момент, коли Майон у всій роботі просто напросто не тягує. Тобто він насильницьки зближує Декарта і Хайдеггера. Він просто говорить, що як є Хайдеггера, можна певним чином віднести до її Декарта. Тобто, з погляду філософа, з погляду смислу, це модусаційна інтерпретація, по-аскопу що? З погляду як це зроблено, пробачте, існує спекуляція в такому модусаційному смислі. Тому я думаю, що треба не втрачати такі критичні працівники і щодо Майону. Ви безумовно праві, боже, що вони вийшли звідси
Ні, справа в тому, що чому є раціональні підстави, з яких ми маємо на Маріоні сьогодні зосередитися стосовно декартознавства. Адже він різноплановий у нас автор. Тобто він в основному що відомий світові саме як феноменолог, своїми феноменологічними побудовами. Не зазначте, що ви можете скачати на піратських сайтах всі його англійські переклади, його феноменологічних праць, але ви не скачаєте жодного перекладу його декартознавчої праці, хоча вони всі є. От такий парадокс. Тобто, я якось спілкувався в 11-му році, та ні, не 11-му, це вже в 3-му, це в 13-му було. Дуже вшановані мною московські феноменологи, які про Маріона говорять, ну, про Гусаря таки частіше, але виявляється, вони не знали, що в нього є декартознавчі праці. А він, власне, ну, читати лекції в Чикаго він був запрошений саме як на межі цього декартознавства і феноменології. Тобто він, його треба з яких підстав зараз добре знати? По-перше, що це наймасштабніша, найоригінальніша в другій половині ХХ століття інтерпретація Декарта. Такої не було. За масштабом залучення текстів, за узгодженістю між висновками, які він робить, і способом пояснення деяких білих плям в декартознавстві. Так? От так, як Маріон, наприклад, пояснив правила для керування розумом, їх не пояснив взагалі ніхто в історії. Це виглядає дуже когерентно. І, власне, масштаб здійсненої праці і результати, безумовно, не можуть не привернути увагу. Тобто це найпомітніше явище. А от оцінка цього явища, якщо ми його, наприклад, засвоїмо, то ми повинні йти далі. Є ж і критична реакція на Маріона. І, зокрема, і на його декартознавчі праці, і, причому новітня реакція. Там, Тібо Грес такий є, наприклад, він постійно полемізує з Маріоном, ще деякі автори. І це тільки початок. Він же ще живий, Маріон. Розумієте? Він ще такий бодрий, пише активно, їздить і так далі. Ось, але з часом це скінчиться. Виникне історична дистанція. І, власне, ми побачимо, що і Маріон не святий, звісно. Але є поняття історико-філософської естетики, якщо хочете. Це красиво. Це настільки естетично, це настільки вражає, от, ну, оці, коли думаю, бачиш ці його кроки, його думки, це просто кайф. Тобто не пройти школу Маріона, вивчаючи не просто Декарта, а просто історію філософії кінця ХХ століття, як дисципліну, ну, як ремесло, так? Це неможливо. Я не про беатифікацію, а саме про естетику. Дякую. Останнє запитання, якщо є. Або мовчіть до віку. Як до віку, то завтра. І дольше віка під собі. Так що в нас є. Шановні друзі, ну, дозвольте подякувати ще раз Олегу Ігоревичу. Дозвольте подякувати нашим співорганізаторам. Звичайно, я з великим задоволенням висловлю вдячність Андрію Івановичу Гомельському, який з мудрістю покерував процесом і спрямував його. Таким управлінням? Да. А то ми там справді кисню нам уже не вистачило піти на землю. Я гадаю, що ми дійсно маємо прекрасну зараз аудиторію для роботи. Я висловлюю вдячність пану Вердару, який вже, мабуть, стільки прослухав різних лекцій, що, може, три дипломи вже отримати. І будемо сподіватися, що ми дійсно попрацюємо з нашим колективом, зробимо відповідні цифрові записи і їх оприлюднимо. І саме тому я дуже щиро вдячний нашим колегам-студентам, які долучились, так думати, історико-філософський спецназ, який вже тут трудиться скільки часу, я думаю, що вони теж кайф почнуть отримувати від того, що вони будуть бачити. Ну, вони запалювати, благо вже серця. Субстрат філософування. От,
треба, щоб був субстрат, а далі думки починають оказіонально чи ні. Бачиш, десь Олега Юрійовича в коридорі. Да, а значно. Що там Мар'йон казав? Ну стійте, Олега Юрійовича, тут же не рветься. Висловлює вдячність членам кафедри і всім, хто сьогодні був присутній, і інформує, що наступна наша лекція відбудеться завтра в 326-й аудиторії.